Попри війну, нещадні бомбардування ворогом мирних жителів, блокаду населених пунктів в Україні народжуються діти. За понад місяць війни на планеті побільшало на 22 тисячі українців. Це без урахування народжуваності на тимчасово окупованих територіях. Серед малюків є ті, хто прийшов у цей світ під звуки сирен, вибухи. А перше, що побачили, це бомбосховище. Ще трохи більше місяця ніхто не міг собі уявити, що в 21 столітті небезпечно може бути навіть у пологовому, а породіллям часто доводиться народжувати в польових умовах. Як підготуватися до пологів у час війни та як убезпечити себе і немовля? Репортаж Тетяни Дуцяк. Людмила на 40-му тижні вагітності ось-ось, каже, має народитися третя дитина. Тож найбільше хоче, аби в Харкові не бомбили. Є така ситуація, воєнний час, там, де я живу, зараз активні бойові дії, і ми переїхали у Жихар. У лікарню приїхала заздалегідь, хоча в пологовий також прилітало, тут все одно безпечніше. Якщо ти нікуди йти, ти хочеш полежати, значить будеш знаходитися у нас стільки, скільки треба. У нас для цього є все. Кормити будемо тебе, дитиночка. Період масштабної війни тільки в цьому пологовому народилося 70 немовлят. В Україні понад 22 тисячі. Серед них і малюки, народжені в метро та підвалах. Під час війни треба бути готовим до всього, наголошують у лікарні. Підготуйте для себе самое необходимое. Какие-то пеленки, 2-3 подгузника, ножнички, бинтик, дезсредства, воду. Сложите все это в рюкзачок. Носіть із собою документи, воду та медпрепарати, що призначив лікар. Скачайте мобільні додатки, які допоможуть правильно діяти на кожному етапі пологів. Домовтеся з акушером і неонатологом про консультацію по телефону або відеозв'язку в екстреному випадку. Заздалегідь придбайте одяг для малюка, сухі та вологі серветки, памперси та пелюшки. Якщо немає, підійдуть чисті рушники або простирадла. А ще антисептик, скальпель, медичні рукавички, клеми для пуповини, спринцівку та медпрепарати. Якщо почалися перейми, а дістатися до пологового немає можливості, попросіть про допомогу довколишніх. Приміщення треба обігріти, приготувати ковдри, простирадла й воду. Не пізніше, ніж за хвилину після народження, треба перерізати пуповину. Попередньо, знову ж таки, необхідно обробити пуповини. Людина, яка це робить, має бути з вимитими руками і в стерильних рукавичках. Накладаються клеми або перев'язуються з двох сторін бінтом. І після цього, після обробки, перерізається пуповина. Треба зафіксувати час народження немовляти, а матері зробити ін'єкцію, щоб запобігти кровотечі. Дві ампули окситоцину необхідно набрати в шприц і ввести його внутрішньом'язево. Малюка треба обтерти, надіти шапочку, шкарпетки і покласти на груди матері, накрити ковдрою і закапати очі. Закапування очей відбувається не пізніше першої години після народження дитинки, після контакту очі в очі з мамою, матір'ю та дитиною. Відбувається краплями Тобрекс. Ідеальне для дитини материнське молоко. Підійде й адаптована суміш. У крайньому випадку можна годувати прокип'яченим коров'ячим молоком, розведеним двома частинами кип'яченої води, однак не довше 3 тижнів. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факт ІСТВ, єдині новини.